Заблоковані всі удари. Удар з дальньої дистанції. Все ж таки забувають футболісти. Жуліан, нічого собі. Визначається, хто в нас. Заблоковані всі удари. Момент! І м'яч таки всі ці. Красень гол від Косміни Дмитра. Шукає свої шанси футболіст Олдбойз вже через фланг. Намагаючись забити, удар і все ж таки забив. Шукає свої шанси футболіст Олдбойз вже через фланг.